Доброго дня. 23 березня, 28-й день війни, повномасштабної війни з Російською Федерацією. Добре, що завчора, при тому, що постійні обстріли північних районів, Коростенської територіальної громади, Малинської територіальної громади, Народицької територіальної громади, ніхто з людей не постраждав, є невеликі розрушення будівель. Насправді, все пройшло в інших регіонах тихо і спокійно. Разом з тим, ми звертаємось вкотре до тих регіонів, де є можливість повертатися до нормальної роботи, до того, щоб бізнес, підприємства, підприємці починали нормально працювати. У нас спокійно в Новоград-Волинському районі, в Бердичівському районі. У нас більш-менш спокійно вже в Житомирі і в Житомирському районі. Тому ми сьогодні проводимо засідання бізнес-клубу, де піднімемо нагальні питання перед бізнесом для того, щоб бізнес міг запрацювати нормально. Окрім того, я хочу сказати, що президент, уряд, Верховна Рада створюють наразі всі умови для того, щоб бізнес міг працювати без зайвих клопотів. Працюють програми, доступні кредити 5-7-9 збільшено до частку до 60, суму кредиту до 60 мільйонів. Підтримка працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, запрацювала програма. Я хочу сказати, що перевірки бізнесу на час війни проводитись не будуть. Проведено дерегуляцію бізнесу, спрощено систему відкриття, власне кажучи, бізнес-процесів. Працюють, як сказали, що уряд за 28 днів війни прийняв революційних рішень більше, аніж за попередніх майже 3 роки своєї діяльності. Тому закликаю тих, хто може відновлювати свій бізнес, повертатися до нормальної роботи, нормально починати посівну кампанію, нормально розгортати виробничі потужності, а ми будемо далі укріплюватись задля того, щоб ворог не пройшов з півночі далі на Житомирщину, на всю Україну. Я всім дякую, всім гарного дня. Все буде Україна.